Усі звинувачення спираються на здогадки. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя оштрафував на 10 та 15 тисяч рублів 5 кримських татар, затриманих 11 та 29 жовтня біля окупаційного кримського гарнізонного суду. Туди люди прийшли у якості слухачів на судилищах проти кримських татар, але їх звинуватили у нібито незаконному масовому заході. Захист наголошував, що навіть згідно рекомендацій окупаційного Розпотребнадзору, такими вважаються збори за участі бодай 3 тисяч людей. Але окупаційні судді не реагували. Ми судді вказали, що люди були з різних регіонів. Якщо вони були з різних регіонів, то має бути організатор, якого повинні були привести до відповідальності за все це, якщо це було нарушення. Ну, в даному ділі нету організатора, і сотрудники поліції його і не іскали. Якщо це говориться о них, то тоді у них має бути якийсь зговор між собою, що сотрудники поліції опять же не доказали. А ходити в накидки, я можу завтра вийти в футболки там, з фотографії чиї-либо, він може вийти, там буде 5-10 чоловік, які будуть йти друг за другом, і що тепер, ми на масовому публічному мероприятии? Ні. Всі обвинення складаються на домислах. Ну, цих домислів для судді вистачає, щоб винести рішення. Незаконно оштрафовані кримські татари сприймають покарання як репресії, але наголошують, жодні штрафи від окупантів не змусять їх припинити підтримувати співвітчизників. Вони сьогодні під запрет поставили нашу солідарність, наше єдинство, наша сплоченість. І цим самим, навіть Деменко, суддя, він не скриває своїх намірень, на суді об этом говорил, що ви порядка там более 5 чоловік приходите на судебне засідання, это является незаконным. Вот, хотя основания этих слов, ну, подтверждением этих слов я не вижу никаких. Да, он поясняет, что вот в таком количестве приходить на судебное заседание нам не стоит, иначе мы будем наказаны вот подобными штрафами. У нашего народа, да, есть очень такая большая черта, да, положительная, что мы не оставляем, да, своих, мы постоянно ездим, поддерживаем и не оставим, да, не отойдем, да, от этого пути. Не будем прекращать это дело, потому что мы понимаем, да, что победа началась за нами. Поэтому мы будем поддерживать, приезжать и продолжать, да? А все эти штрафы и это все ерунда. 11 та 29 жовтня окупанти грубо затримали десятки людей, які прийшли в якості слухачів до окупаційного кримського гарнізонного суду. 11 жовтня окупаційні поліціянти розігнали десятки слухачів, які стояли у масках із дотриманням дистанції. 29 жовтня окупаційні силовики затримали 30 кримських татар, які вбрані у білі накидки очікували вироку співвітчизникам з Бахчисарая. Усіх звинуватили у проведенні незаконних масових заходів. Українські військові збили російський безпілотник «Орлан-10». Знімки опублікували у штабі об'єднаних сил. Повідомляється, що апарат перетнув лінію фронту та був придушений засобами радіоелектронної боротьби. Попри падіння з висоти у 2,5 кілометри, основні агрегати трофейного БПЛА залишилися цілими. Встановлено, що цей «Орлан» виготовили у Санкт-Петербурзі у 2019 році. Такі апарати є на озброєнні лише російської армії. Крім того, російські окупанти відкривали вогонь поблизу 6 населених пунктів. В лавах українського війська втрат немає. А сьогодні зранку ворог одного разу задіяв артилерію. В напрямку Мар'їнки окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів, рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Небезпечна та безвідповідальна поведінка Росії. Держдепартамент США розкритикував випробування росіянами протисупутникової ракети, яка вразила один з радянських супутників на навколоземній орбіті. Через це у космосі утворилося 1500 фрагментів сміття, рух яких можна відстежити, і сотні тисяч дрібніших фрагментів, які становлять загрозу насамперед Міжнародній космічній станції.
Небезпечна та безвідповідальна поведінка Росії загрожує довготривалій стабільності космосу та явно демонструє, що російські заяви проти мілітаризації космосу не щирі та лицемірні. США працюватимуть з нашими союзниками та партнерами, щоб відповісти на безвідповідальний вчинок Росії. У російському міністерстві оборони заявили, що уламки апарату не становили загрозу для орбітальних станцій, і що раніше подібні випробування вже проводили Китай, Індія та самі США. Але за даними американського центру управління польотів, міжнародній космічній станції загрожувало зіткнення з космічним сміттям. Через це екіпажу станції довелося сховатися у кораблях «Союз» та «Крю Дрегон» на випадок, якщо доведеться терміново евакуюватися. Драматичний запис з міжнародної космічної станції зафіксував момент, коли астронавти одягли скафандри та піднялися на човник. Після того, як через неоголошене випробування російської протисупутникової ракети утворилася хмара сміття. Про це розповів Раджа Чарі, командир місії НАСА. Якщо це буде більше півгодини, то я думаю, що ми залишимося в костюмі і, можливо, повернемося на станцію, якщо по Грею Драгон вдарять уламки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав обвинувачення у створенні ризиків для космічної діяльності лицемірством. Мовляв, фактів цього немає. Пізніше Роскосмос зробив заяву про те, що загрози зіткнення уже немає. На даний момент екіпаж Міжнародної космічної станції штатно виконує роботу згідно з програмою польоту. Орбіта об'єкта, через який екіпаж сьогодні був змушений згідно зі штатними процедурами перейти в космічні кораблі, віддалилася від орбіти МКС. Станція знаходиться в зеленій зоні. Відомо, що Росія збила старий радянський супутник «Космос-1408». Це апарат, призначений для радіотехнічної розвідки. Цей супутник був запущений у 1982 році і не працював уже кілька десятиліть. Тим часом вчені попереджають, ситуація з космічним сміттям швидко погіршується. 64 роки космічної діяльності призвели до того, що у космосі безконтрольно літає близько мільйона об'єктів розміром від 1 до 10 см. Удар будь-якого може означати кінець місії життєво важливого метеорологічного чи телекомунікаційного супутника. Один польський поліцейський зазнав серйозних травм в результаті штурму мігрантами білорусько-польського кордону в районі пункту пропуску Брузги-Кужниця. Про це повідомила прикордонна служба Польщі. Як наголошує польська поліція, агресивні дії мігрантів, які кидали у бік польських силовиків каміння, пляшки, колоди дерев, цілком координовані білоруськими спецслужбами, які ведуть спостереження з дронів. На жаль, в результаті нападу людей, підбурюваних білоруською стороною, один із поліцейських отримав серйозні поранення. Наразі йому надають допомогу, швидка везе поліцейського до лікарні. Ймовірно, йдеться про перелом кістки черепу після удару. Мігранти з Близького Сходу та Африки у понеділок почали штурм польського кордону з боку Білорусі. Біля пункту пропуску Брузги-Кужниця перебуває близько 4 тисяч людей. Так звана міграційна криза на польсько-білоруському кордоні розпочалася у серпні. Україна, Польща та країни Балтії звинувачують Білорусь і Росію у гібридній агресії із застосуванням штучно створеного міграційного потоку. З початку вересня на польсько-білоруському кордоні діє надзвичайний стан. Другий день поспіль українців, які одужали від ковіду, більше, ніж нових пацієнтів. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я України. Минулої доби зафіксовано ще більше 16 тисяч нових випадків COVID-19. Одужали при цьому майже 22 тисячі людей. А от показники смертності не зменшуються. Ба більше, минулої доби зафіксовано найвищий показник смертності від ковіду в Україні за весь час пандемії – 838 людей. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко пояснив, що це відкладений показник і смертність може зростати упродовж 2 тижнів. Спочатку реєструється випадок, після цього настає госпіталізація і через певний час після реєстрації випадку і госпіталізації може бути летальний наслідок хвороби. Середній час від появи симптомів до смерті серед померлих у жовтні складав 14 днів. Але за останні 3 місяці 94% госпіталізованих хворих, яким діагностували коронавірусну хворобу, не пройшли повний курс вакцинації. Початок виходу регіонів з червоної зони епіднебезпеки може початися вже наступного тижня, додав Віктор Ляшко.
Є ряд областей, в яких зменшився відсоток захворюваності, виписки почали стабільно переважати над госпіталізаціями, також знизився і відсоток зайнятих ліжок із киснем. Від початку встановлення червоного рівня епідемічної небезпеки у першому регіоні, а саме Херсонській області, минуло 30 днів. Це фактично такий же час, як і минулої хвилі. Президент Володимир Зеленський у зверненні пообіцяв винагороду для цілком вакцинованих українців. Люди, які пройшли повний курс щеплень, отримують по 1000 гривень. Це стосуватиметься і однодозової вакцини Янсен, якою щепили десятки тисяч українців. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, кошти спрямують з фонду підтримки бізнесу, який постраждав від ковіду. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Програма стартує 19 грудня. До кінця року на неї буде виділено близько 3 мільярдів гривень. Стільки ж на початку 2022 року. В Україні зберігаються високі темпи вакцинації. За минулий тиждень зробили більше 1 600 000 щеплень. Цьому неабияк сприяло запровадження суттєвих обмежень для невакцинованих у регіонах з червоним рівнем епіднебезпеки. За даними МОЗу, бодай перше щеплення отримали 39,5% українців. Більше 28% цілком вакциновані. Локдаун для невакцинованих запровадили в Австрії. 2 з 9 мільйонів австрійців тепер не можуть без вагомих причин вийти з дому. Нещеплені австрійці, які не перехворіли на коронавірус, зможуть ходити тільки на роботу, в аптеку або в магазин за товарами першої необхідності. Також можна виходити на прогулянку. Їм заборонено ходити до ресторанів, кафе, театрів та торговельних центрів. Порушникам загрожує штраф у 500 євро. Так влада Австрії хоче стримати чергову спалах COVID-19. У листопаді нових випадків зараження побільшало. Останній тиждень фіксують понад 10 тисяч інфікованих на день. Багато хто підтримує нові заходи. Однак деякі сумніваються, що влада зможе змусити усіх виконувати розпорядження. Вакцинація має бути обов'язковою. Якщо епідемія загрожує паралізувати країну, потрібно зробити якісь кроки. Думаю, треба було б щось зробити, оскільки хворих багато. Але чи правильно вводити локдаун для нещеплених? Важко сказати. Не знаю, чи буде ефект. Це буде важко контролювати, і не можна ділити людей на групи. Це створює два класи у суспільстві. Після оголошення локдауну деякі австрійці все ж таки пішли щепитися. Однак залишилися і ті, хто, як і раніше, не довіряє вакцинам. Ультраправа австрійська партія «Свободи» планує протест проти антиковідної політики уряду. Камбоджа готується до повернення міжнародних туристів. Ця азіатська країна, відома своїми таємничими храмовими комплексами та пишними палацами, послабила карантинні заходи. Понад 1,5 роки тут діяли суворі правила. Після приїзду треба було сидіти в ізоляції. Тепер для вакцинованих туристів це правило скасували. Щоправда, усі, хто приїжджає не раніше, ніж за 72 години до візиту, також мають отримати негативний тест на ковід. Багато камбоджійців жили за рахунок туристів. Вони раді, що зможуть поновити роботу. Правильне рішення, бо коли туристи повернуться, я зможу більше продати. Цих грошей вистачить, щоб нагодувати дітей. Що більше приїжджає туристів, то краще це для мого бізнесу. Щодо невакцинованих гостей, то вони теж можуть приїхати, але їм доведеться провести на карантині 14 днів. Я готовий приймати туристів і слідувати у ресторані всім запобіжним заходом. Наприклад, тут є антисептики і вимірюватимуть температуру. В Україні вакциновано майже 90% населення. Це понад 16 мільйонів людей. Серед країн Азії це один з найвищих показників.